прийди та зачитай свою улюблену поезію чи прозу з солов'їною. Такий головний меседж вуличного поетичного марафону «Єднаймося в мові», присвяченому Міжнародному дню рідної мови. Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була колись гетьманщина, та вже не вернеться. Стає хмара з-за лиману, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Просто неба у самому серці Ужгорода на площі Театральній. Єдналися у мові юні українці та україночки з обласного центру та сусідніх громад. Ми приїхали з Хульлова, я буду розказувати вірші «Крила України». Вітати на війні, і мені дуже класно, щоб він почув це, що я йому це розкажу. А що ти йому розкажеш? Вірш про Тараса Шевченка. Дійство зібрало та розчулило до сліз чимало містян. Дуже хорошо. Ну, золоті діти, українська мова. Коли людина народилася, українською завладіла, і до кінця українська мова – то наша рідна. Для мене рідна мова – це мова моїх батьків, мова спілкування, це робоча моя мова, це моє життя. Гарна ідея отакий марафон влаштувати? Надзвичайно гарна. Виховує патріотизм, любов до мови, до рідної України, взагалі піднімає моральний дух людини, допомагає зростанню її інтелектуального рівня і безпосередньо допомагає зайняти мужню громадянську позицію. Поетичний марафон проходить в Ужгороді вже третій рік поспіль. Організовує творчий захід обласний організаційно-методичний центр культури. Ідея виникла з того плану, що сьогодні день рідної мови, тобто мета сьогоднішнього заходу – це взагалі об'єднатися всіх українців. Сьогодні тут має виступити, так як зареєстровано, більше 90 учасників з українською поезією або з якимись віршами, тобто саме українською мовою. Українська мова з тисячолітньою історією – генетичний код нації. Такі творчо-патріотичні акції допомагають берегти рідну Солов'їну, особливо у воєнні часи, коли ворог намагається знищити Україну.